Урочистості розпочинаються піснею про Україну, написано Петром Карасем та Миколою Балемою. Її виконують козаки Поділля. Це ж Україна, от сама весна. І сердечною вдячністю за самовідданість, вірність обов'язку і покликанню прийміть щирі привітання з нагоди професійного свята. Хвилиною мовчання присутні вшанували земляків, колег, котрі склали голови в останньому смертному бою на Майдані. Під час Революції Гідності в перших рядах були герої Небесної Сотні, вчителі Хмельниччини. Педагоги були і залишаються цвітом української нації. Пам'ять про них житиме вічно. Грамоти і подарунки від виконавчої гілки влади області отримали працівники вищих, середніх, спеціальних, дошкільних та позашкільних навчальних закладів. Світлана Лозінська, Алла Пащенко, Галина Войтович та не тільки вони. Кожен освітянин заслуговує на вдячність суспільства, якому сьогодні так бракує миру. Керуюча справами виконавчого апарату обласної ради Валентина Поліщук передала вітання голови та депутатів і бажала вчителям, методистам, викладачам, вихователям, науковцям, вдячних учнів та всіх життєвих щедрот. Ви – представники добровольчого освітянського батальйону, який теж воює, тільки воює на фронті освітянському, педагогічному. Спеціальний подарунок від голови Верховної Ради Олександра Турчинова вручили Андрію Онофрійчуку, директору Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4. А грамоти, подяки і подарунки обласної ради отримали Володимир Барановський, Анжеліка Гливата, Тетяна Ніжник та інші освітяни навчальних закладів Хмельниччини за багаторічну сумлінну працю та виховання школярів. Ансамбль «Подолянчик» привітав вчителів карпатським танцем, а освітян обласного центру від імені голови та депутатів міської ради вітав секретар, який назвав педагогів представниками найпочеснішої у світі професії та похвалив вчителів за патріотизм. Особливо хочу подякувати освітян міста Хмельницького, які вирішили перерахувати свій одноденний заробіток на благодійний фонд «Надія» для закупівлі теплої одежі, бронежилетів, касок. Певна річ відзначили працівники освітянської сфери Хмельницького – Михайла Бабича, Тетяну Довжук, Оксану Ковальову, Олександра Москалюка, Володимира Семенова, Світлану Юрчук та в їх особі усіх вчителів обласного центру. Головний освітянин Хмельниччини Олег Фасуля назвав підлеглих освітянською родиною, якій слід гуртуватися в непростий час. Майбутнє нації виховується і формується в навчальному закладі, який є тим храмом, де людина пізнає істини добра, віри та надії. І, звісно, не залишив поза увагою колег освітян, відзначив грамотами, подяками та подарунками від департаменту.